Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє. Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні четвер, 11 лютого. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. 14-річний хлопець врятував від пожежі своїх менших братів та сестер. Інспекція з благоустрою міста у Чернівцях розпочала боротьбу із незаконно встановленими кондиціонерами. В Чернівецькій області проходить підготовка до чемпіонату світу з жіночого боксу. В Новоселицькому районі 14-річний хлопець врятував від пожежі своїх менших братів та сестер. В одному із будинків, в якому проживала родина вимушених переселенців із Сходу, полум'я мало не забрало життя п'ятьох дітей. Однак проявлений героїзм та сміливість найстаршої дитини врятувала інших. Про це дізнавався Петро Гайдащук. 11 лютого близько 8 ранку у селі Форосна Новоселицького району вже в зруйнованому будинку, який ви бачите за моєю спиною, спалахнула пожежа. Люди, які знаходилися в оселі на той момент, змогли врятуватись. Поки що причини пожежі встановлюються, однак за попередніми висновками причиною пожежі могло бути коротке замкнення електромережі на горищі будівлі. Будинок він був дерев'яним горищі, саманний і швидко поширився вогонь. На момент початку пожежі у будинку знаходилось п'ятеро дітей. Їхні батьки в той час були відсутні. Побачивши небезпеку, найстарший, 14-річний Олег, взявся рятувати своїх братів та сестер. Спочатку задимилась криша, вон там от. Потім почалося немножко криша горіти, а потім моя сестра Даша виходить, кричить: "Олег, пожар". Спочатку кухня горить. А потім я вибіжав воду налити, але я вже воду не налив, пішов швидко малыша виводити з дому. Спочатку взяв младшу сестричку, потім ще чуть-чуть мої вище. А потім брат кричить: "Олег, помоги". Я прибіжав йому, к нему, і взяв його і виніс з дому. На допомогу одразу ж прибігли сусіди, які і викликали рятувальників. І ми почали з сусідом тут відрами кидати, але це безполезно, тому що близько підійти невозможно було, а здалека тут не доставала вода до цієї. І так ми зібрали сусіда, але не могли нічого, поки не приїхали пожежні, тому що тут вже горіло все кругом. За подвиг 14-річного хлопця рятувальники хочуть висунути його кандидатуру на звання Героя рятувальника року. Даний випадок він також буде номінований на акцію Героя рятувальника року в нас в Чернівецькій області. І даний хлопчина, який врятував своїх братиків і сестер, він також буде номінантом акції Героя рятувальника року в Чернівецькій області. Зараз хлопця обстежують лікарі, адже рятуючи дітей, він отримав опіки рук. На даний час родину Олега прийняли сусіди. Вже найближчим часом людям обіцяють надати нове житло, так як попереднє зруйновано вщент. Петро Гайдащук, Михайло Поповецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Через 800 пачок сигарет контрабандист втратив автомобіль за 120 тисяч гривень. Цієї ночі в пункті пропуску Порубне прикордонники спільно із представниками митниці виявили та вилучили контрабандні цигарки, які порушник переховував у своїй автівці. Під час поглибленого огляду мікроавтобуса було виявлено 800 пачок сигарет, які 41-річний буковинець намагався незаконно перевезти через кордон, попередньо заховавши їх у спеціально виготовленій схованці свого мікроавтобуса. Разом із цигарками чоловіку довелось позбутись і свого автомобіля, який оцінено у 120 тисяч гривень, інформує прес-служба Чернівецького прикордонного загону.
Про підсумку діяльності роботи слідчого управління Державної фіскальної служби в Чернівецькій області за минулий рік говорили під час прес-конференції начальника штабу головного управління Ігоря Кермача. Яких результатів вдалося досягти працівникам податкової міліції – про це далі. Впродовж минулого 2015 року працівниками ДФС зафіксовано 45 кримінальних правопорушень, в тому числі особливо важкі податкові злочини, з яких 25 було розслідувано та направлено справи до суду. Збитків відшкодованих по кримінальних провадженням складає понад 5 мільйонів гривень, в тому числі по направлених до суду кримінальних провадженнях на суму понад 4 мільйони гривень. За участю працівників податкової міліції виявлено 10 фактів незаконної необґрунтованої заявки на відшкодування податку на додану вартість з бюджету. Упереджено незаконне відшкодування податку на додану вартість бюджету на суму понад 8 мільйонів гривень. По факту протидії незаконному відшкодуванню податку на додану вартість обліковано 5 кримінальних проваджень. Виявлено 11 кримінальних правопорушень, пов'язаних з ухиленням від сплати податку на додану вартість на суму понад 35 мільйонів гривень. Також значну увагу податківці приділяють боротьбі з незаконним обігом підакцизних товарів. Так, минулого року було припинено діяльність трьох незаконних цехів з виробництва лікеро-горілчаних напоїв. З незаконного обігу вилучено товарів на суму понад 32 мільйона гривень, із них понад 30 мільйонів гривень – підакцизних товарів. Хочу наголосити, що це непогані результати роботи, навіть на загальнодержавному рівні. Спочатку 2016 року працівники податкової міліції зафіксували 6 кримінальних правопорушень та вилучили з незаконного обігу підакцизних товарів на суму більше півмільйона гривень. Петро Гайдашчук, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Інспекція з благоустрою міста у Чернівцях розпочала боротьбу із незаконно встановленими кондиціонерами. Один такий сьогодні демонтували із фасаду ратуші, а ще один – із будівлі, яка підпорядковується міській раді. Інспектори запевняють – закон один для всіх. На черзі у їхньому списку – апеляційний суд Чернівецької області. Чернівці славляться своєю архітектурою та її в лапках, прикрашають незаконно встановлені кондиціонери. Так погано, звісно. Аби очистити місто від незаконно встановлених кондиціонерів, інспекція з благоустрою міста розпочала масовий демонтаж. Після відповідного попередження кілька таких зникло з будинку з левами. А тепер незаконно встановленого кондиціонера не матиме і мерія. Міська рада, там також нема дозволу, а дозволи мали би отримати від відділу культурної спадщини. І мерія – це у нас історична будівля. Правильно? І входить так же само в червону зону, в історичний ареал. Тобто ми почали з влади, а мер має бути для всіх прикладом. Міська рада послугувала прикладом аж двічі. Незаконно встановлені кондиціонери демонтували також з будівлі, яка підпорядковується міській раді. Не лише чернівчани, а й туристи це одобрили. Задоволена від того, бо я теж рахую, що це нарушає стиль архітектури і якось воно забруднює, ніби як забруднює такі прекрасні чудові архітектурні ансамблі. Чому ж працівники міської ради не проявили ініціативу і не провели демонтаж ще до початку приїзду інспекторів? Запитуємо у радника міського голови. Він, в принципі, так розташований, що він на себе око не бере дуже сильно, але починаємо чистити і починаємо це робити з себе. Працівники інспекції з благоустрою міста запевняють, це лише початок масового знесення незаконно встановлених кондиціонерів в історичній частині міста. Кажуть, і надалі не зважатимуть, чи вони встановлені на фасадах приватних структур, офісах, житлових будинках, чи навіть у приміщеннях, де працюють чиновники. Всі кондиціонери, які встановлені в історичній частині міста, не на даху чи внутрішньому дворі, а на фасаді будинку, демонтують. На черзі у списку інспекторів. Сьогодні закінчується в нас попередження на апеляційний суд, тобто завтра ми маємо законне право інспектор скласти протокол, перше, чи на голову адміністративного суду, чи на людину, яка завідує господарською частиною. Штраф для посадових осіб від 850 до 1700, розглядається адмінкомісія і приймає рішення. Ольга Андрійська, Дар'я Ташчук, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Без ГМО – натуральне і найважливіше – з душею. Вже в 21-ше волонтери Буковини відправили на Схід на передову допомогу бійцям. Вони закликали буковинців долучатись і розповіли, чого найбільше наразі потребують українські захисники.
Це все зроблено з домашньої свинки, яка кормлена домашньою їдою, без всяких ГМО. Наприклад, зробили вони також домашній творожок, це з домашнього плаваний такий сироп, з домашньої сметанки і молочка. Так само все натуральне, домашнє. Нам допомагають не тільки чернівчани, нам, наприклад, сьогодні привезли з верхніх Станівців таку продукцію. Волонтер Галина Марчук показує, скільки вдалося смачного приготувати завдяки небайдужим буковинцям. 10 відер плову, 6 гречаників, 15 відер вареників, 18 голубців, різноманітні салати, підчеревина. А ще багато смачної випічки. Майже добу, фактично без перепочинку, волонтери готують, аби ті, хто ризикує життям на сході, відчували, що у них є надійний тил. І вже п'ятий раз, от я думаю, більше не піду, бо дуже тяжко. Але як дивлюся, як люди прості, вони настільки викладаються, настільки це з душою роблять, що просто хочеться допомогти, ви розумієте, настільки це все від серця. Волонтери розповідають, допомогти українським бійцям зголошуються люди різних професій, різного віку, яких об'єднує патріотизм. Це і підприємці Калинівського ринку, парафіяни греко-католицької церкви і не лише. А представники різноманітних компаній і навчальних закладів надають приміщення, аби волонтери мали змогу приготувати смачні страви. Багато є людей, які люблять Україну, які готові за неї все віддати, які віддають кожну свою зароблену копійчину, маючи на увазі, що це доходить до наших славних воїнів на передову. Це саме головне. І от звертаючись до всіх, я би сказала, люди, люди доброї волі, подивіться на наш приклад, об'єднуйтесь, гуртуйтесь, готовте, хто чим може. Бо сьогодні кожна приготовлена страва, кожний зроблений вареник – це є та доля, яка воїни тилу, якщо будуть допомагати нашим славним хлопцям на передовій, то ця війна скоро закінчиться. Окрім їжі, волонтери кажуть, найбільше наші бійці наразі потребують всього, що допомагає зробити захисні укріплення. Ольга Андрійська, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Рік англійської мови в Чернівецькій області офіційно стартував. З цієї нагоди в юності Буковини відбулись урочистості. Побувала там і наша знімальна група. Під час виступу на сцені демонструє знання англійської. У понад півсотні країнах ця мова має статус офіційної. Студенти кажуть, хочеться, щоб не лише школярі та студенти, а й чиновники Буковини могли продемонструвати свої знання. Знаєте, мені інколи соромно, що наші чиновники їдуть за кордон і спілкуються, ну, говорять українською мовою, але не знають англійської, і присутній перекладач. Думаю, це неправильно, і взагалі англійська мова, думаю, об'єднює. Заступник голови Чернівецької облдержадміністрації Руслан Сенчук каже, і справді нерідко школярі іноземну мову знають краще, ніж чиновники. Щиро зізнається, вільно англійською не володіє. Я, на жаль, в школі вивчав німецьку мову, але в житті так склалося, що є потреба спілкуватися англійською мовою, тому на побутовому рівні я спілкуюся, звичайно, що і це допомагає десь в таких неофіційних стосунках, на, скажімо, неофіційних якихось зустрічах. Та чиновник каже, прагне досконало оволодіти мовою. Знову ж таки, дуже важливо, коли навіть при офіційному перекладі в тебе є декілька секунд чи хвилин подумати над відповіддю, тому що на офіційних, особливо зустрічах, дуже висока ціна відповіді. Та навіть ті чиновники, які того не хочуть, будуть змушені вчити англійську. З травня вступає в силу закон, який зобов'язує до цього міністрів, їх заступників та голів облдержадміністрацій. Під час заходу освітяни повідомили, що Чернівецька область – одна з 7 областей, де є 17 вчителів англійської мови, агентів змін. Та на думку директора департаменту освіти і науки Оксани Палійчук, лишень фахових педагогів недостатньо, аби все більше учнів добре володіли цією міжнародною мовою. І департаментом було прийнято рішення цей рік визнати роком зміцнення матеріально-технічного забезпечення. Тобто, щоб ми до батьківської громадськості, до органів місцевого самоврядування, до органів влади всіх рівнів, народних депутатів, донесли те, що поки ми не забезпечимо хоча б той мінімум, який необхідний в матеріально-технічному забезпеченні, ми не можемо говорити про якісне вивчення англійської мови. От молодь вважає, що найкращий стимул для вивчення англійської – проводити ігрові заняття
мовознавця та англомовні курси. Я вважаю, що мовні табори – це був би найкращий варіант, оскільки зараз молодь дуже полюбляє знаходитись у великих компаніях, а табори будуть об'єднувати людей і всі разом будуть вивчати мову. Я думаю, що це буде найкращий спосіб. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Свято вишивки розпочалось у Чернівцях. До 115-х роковин від дня народження Георгія Гараса буковинські майстри вишивки представили свої роботи на виставці у краєзнавчому музеї. Всі вони виконані за зразками заслуженого майстра народної творчості України. Чоловічі і жіночі вишиті сорочки, рушники прикрашені національним орнаментом. Загалом роботи 12 майстрів вишивки. Всі вони виконані за зразками заслуженого майстра народної творчості України Георгія Гараса. Георгій Гарас – це відомий художник, етнограф. До речі, Георгій Гарас не зробив сам ні одного хрестика, але він намалював більше як 3000 орнаментів, за якими зараз багато людей шиють свої роботи. Ну, я думаю, що буковинці і майстри повинні в першу чергу працювати над його величезною кількістю орнаментів, які надзвичайно такі суто буковинські. І, до речі, вони досі складні, але якщо над ними працюєш, то шиється дуже легко. На виставці представили роботи вже досвідчених майстрів вишивки. До прикладу, Михайла Покиданця та Лариси Канюк. Наші, як кажуть, рекордсмени, як Канюка Лариса Романівна, яка має найбільше робіт, вишивок за орнаментами Георгія Олексійовича Гараса. Здавня, десь 70-х років, вона вишиває Гараса. І представлені тут роботи і чоловічі сорочки, і жіночі, і рушники найрізноманітніші, які несуть дуже гарну суспільно-політичну нагрузку. Вони безмежно цікаві. Представлені тут роботи і початківців вишивальників. Наприклад, найменші учасниці виставки Анжеліці Іванчак всього 9. Не дуже їй було складно вишивати, цікаво було. Георгія Гараса називають феноменом буковинської вишивки, тож роботи, створені за його зразками, мають змогу побачити всі охочі буковинці. Ольга Андрійська, Дарія Ташчук, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал Чернівці. І до новин спорту. Не зовсім жіноче заняття. В Чернівецькій області проходить підготовка до чемпіонату світу з жіночого боксу. 16 українок та 10 італійок тренуються, не покладаючи рук. А як саме, дізнавались наші журналісти. 11 днів наполегливої підготовки, стрибки, віджимання та бій стінню. А все для того, щоб показати себе гідно в міжнародних турнірних зустрічах. Це як етап підготовки к чемпіонату міра ліцензійному, який состоїться в маї місяці в Астані, в Казахстані. І до цього ще буде в апрелі місяці ліцензійний турнір в Турції, там, де будуть розіграні олімпійські ліцензії. Разом зі збірною України готується збірна Італії. Попри майбутню конкуренцію, атмосфера досить дружня. Дівчата досвідчені, дуже сильні і їм приємно, що вони працюють саме з сильними суперницями для того, щоб вони могли підготуватися до наступних змагань. Сніжана – чемпіонка України з боксу. Каже, що дійсно працювати важко, але без важкої роботи мети не досягнути. А тут ще й дух рідної землі підтримує. Я думаю, у нас побід буде ще більше, ніж в Італії, так як ми вдома тепер. Во-первых, публіка своя і чувствуєш себе хазяїном рінгу. Хоча я, виходя в ринг, везде чувствую себе хозяйкой. Попри тренування, організатори не забувають і про відпочинок. Сміючись, додають, що чернівці недалеко втекли від Флоренції. Та італійкам буде на що подивитись. Де ми на вихідні будемо виїжджати в город, покажемо їм наш герб нашого міста. Я думаю, вони будуть удивлені. Ну і що стосується, не думаю, що тут вони тренуються хуже, ніж в Італії. Результати тренувань будуть помітні вже на чемпіонаті світу з боксу серед жінок, який, нагадаємо, відбудеться в березні цього року. Катерина Буняк, Петро Гайдащук, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал Чернівці. На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua.
Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре!